Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя. Це украинский політичний діяч, дипломат, человек, который не нуждается в представлении, имя которого само говорит за себя. Это пан Роман Безсмертний. Пан Романе, вітаємо вас, ассаляму алейкум. Доброго дня. Пан Романа, уже 9 месяцев мы видим героическое сопротивление Украины, украинских вооруженных сил против России, против агрессора, и мы видим такое сопротивление всего цивилизованного мира, свободного мира, тоталитарному миру. Как вот сейчас, по вашим наблюдениям, выглядит ситуация в Украине, на Западе, и если мы говорим о стратегии России, вот что сейчас происходит? Ну, зараз Росія робить все, використовує самі крайні засоби для того, щоб отримати тактичну паузу. І мета цієї тактичної паузи – це відновити армію і накопичити озброєння, особливо озброєння ракетного характеру, безпілотники. Ну, але найслабше місце Росії як такої – це, власне, її політичне керівництво. Звідси всі ці потуги випросити якось у світу переговори, отримати цю паузу, вони абсолютно очевидно, що нічим позитивним для фюрерського режиму не завершиться. З одного боку. З іншого боку, є проблема, яку не можна не помітити. Це те, що світ потроху виснажується. Я маю на увазі здатність світу збільшувати надання допомоги Україні. І, власне, от нинішня ситуація стосовно того, що Росія, в принципі, можна сказати, втратила армію як таку. Я вже не кажу про нездатність Росії відновити свій промисловий оборонний комплекс. Але тут проблема і в тому, що цивілізований світ, як ви розумієте, він не працював на склад. Він працював для реалізації прав людей. І тому потроху і в цій частині, скажімо, виникає дефіцит певних озброєнь, боєприпасів і так далі. Особливо це видно по результатах останнього Рамштайну. Тобто допомога, вона, ну, давайте скажемо так, скромна з точки зору потреб. І тут де помилилися? Помилилися в тому, що очікували, що зима принесе паузу. Але треба знати історію. Якраз історія говорить про те, що війни в регіоні, де знаходиться Україна, активізовувалися навпаки в зимній період. Це пов'язано з цим рядом факторів. І я би тут всіх відніс до заяв Бена Ходжеса, генерала, який, в принципі, чи не єдиний із відомих осіб, які аналізують сьогодні театр воєнних дій, сказав про те, що паузи з українського боку в зимовий період не буде. І це абсолютно правильне і вірне твердження. Але при такій позиції треба розуміти, що Україна потребуватиме додаткових озброєнь, боєприпасів, з чим можуть виникнути певні проблеми. От як можна змалювати сьогодні ситуацію у цій війні з одного боку і з іншого? Зрозуміло, що ніяких шансів уже на навіть грамотну оборону Росія, Кремль не має, але це означає, що Кремль і кремлівський фюрер все більше і більше буде вдаватися до мерзенних способів ведення війни, такі як удари по цивільній інфраструктурі, удари по мирному населенню, по системі комунікацій. Ну, варто тільки звернути увагу на те, що за останній місяць в 2 місцях було пошкоджено глобальну систему оптоволоконного зв'язку. Зруйновано Північний потік, один і другий і так далі. Вчиняються інші спроби напакостити людству. Ну, згадайте заяви про вихід із продовольчої програми по зерну.
і так далі. Тобто видно, що фюрер буде займатися от такими підлими кроками. І я вже не кажу про те, що всі побачили, з чим російська армія залишила Херсон. Підірвані всі комунікації, зруйновано енергопостачання, водовідведення, водоподача. Ну, тобто, таке враження, ніби завдання стояло просто зруйнувати можливість жити населення на цій території, виштовхнути людей за межі міста. То есть идет расчет на склонение Украины к переговорам этими террористическими и подрыванием энергетической инфраструктуры в том числе? Справа в тому, що таку тактику сповідувала царська Росія, таку тактику сповідував Радянський Союз, таку тактику сповідує і нинішня імперська Росія Путіна. Основний інструмент – це силою, підлістю примусити до переговорного процесу. Можу вам сказати, що от з моїх спілкувань з людьми, особливо із людьми сільськими, от я останній час чимало з ними спілкуюся, ну, взагалі хай викинуть з голови в Росії, що Україна погодиться і піде на цей крок. Тут ситуація виглядає так: чим більше фюрер московський буде біситися і вживати такі інструменти, тим спротив буде більший з боку України. І розраховувати на те, що паралічу там енергетичної системи комунікації, водоподачі, водовідведення вдасться когось примусити до переговору, це величезна помилка. Інша справа, що я не випадково вам сказав про те, що існують проблеми з іншого боку, які також потребують часу. До речі, ця драма, яка розігралася на минулому тижні з так званими враженнями польської території, вона насправді при її розборі, вона дуже добре дає відповідь на питання, чому, власне, так зреагував світ на цей російський удар по території Польщі. Почему? Страх? Ні, це не страх. Світ цивілізований, зверніть увагу, за більш ніж півроку дуже складно запускає ленд-ліз. Да. Це перше. Друге, українська армія потребує збільшення техніки, збільшення боєприпасів і так далі, з чим виникає проблема. І тому так само і Сполученим Штатам, і Європейському Союзу, і НАТО потрібен час, щоб накопичити цей ресурс. Тому на сьогоднішній день з одного боку ми маємо Росію з розваленою армією, з відсутністю будь-якого оборонного потенціалу, з іншого боку ми потребуємо просто збільшення кількості озброєнь, збільшення кількості техніки, збільшення кількості боєприпасів, снарядів і так далі. І, власне, ось те, що може вплинути на темпи ведення бойових дій з українського боку. Угу. Ну, в таком случае, какова вероятность того, что вот эта статья, которая вышла на Вашингтон-Пост с визитом советника по национальной безопасности президента США Джейка Салливана в Украину, правда? Какова вероятность того, что действительно он сюда приезжал для того, чтобы подтолкнуть нас к переговорам и чуть ли не сдать Крым? Вы, как человек, который имеет огромный опыт работы в переговорных процессах, как вы видите, как моделируете, возможно, эту встречу? Ні, це, скоріш за все, я і переконаний в тому, що дана стаття була позицією там певної особи. Що стосується візиту Саллівана, то він на собі ніс зовсім інше навантаження. Справа в тому, що йшла підготовка G20 і була потреба в оптимальному формулюванні позиції там. Це по-перше. По-друге, я би звернув увагу також на зустріч директора ЦРУ Бернса і голови СЗР Росії Наришкіна
Так, в Анкарі, тому що це зв'язані речі, тому що кількість проблем, де Росія почала паскудити світу, вони перейшли межу. І тому треба була реакція, в тому числі на тій частині. Плюс до того ж, розмови президента Байдена і голови КНР Сі Цзіньпіня, вони потребували деякої корекції позиції України. Тому що є певна історія стосунків Києва і Пекіна. От. І, власне, радник Саліван був з цим цілим переліком технологічних речей. Те, що впродовж цих зустрічей з Джеком Саліваном, з Бернсом, директором Бернсом, трансформувалася позиція президента України, було видно, як вона трансформується, як вона обростає певними нюансами, аж до того, що можна сказати, що після зустрічі із Вільямом Бернсом президент України Зеленський сказав про те, що він готовий до прямої зустрічі із, пам'ятаєте цю тезу, так? Так. Із Путіним, але тут треба розуміти, що і вияснити, а що, власне, президент України має під поняттям пряма зустріч, публічна. Ну, це що, це діалог під камери? Ну, це приблизно так, як сказати Путіну, підписуйте капітуляцію. Розумієте, тут я не знаю, хто порекомендував це президенту України, але порекомендовано абсолютно правильно людині, яка звикла до підкилимної роботи, тому що він же КГБшник, розумієте. Йому сказали, веди публічну розмову. Він не вміє це робити і не буде ніколи цього робити, тому що його в характері є підлянки, ці, які він робив як КГБшник, тепер робить як президент, використовуючи КГБшні інструменти проти України. Тому тут абсолютно правильний крок, розрахований на психологію і відповідну емоційну реакцію фюрера московського. Тому позиція, вона незмінна, і це розуміють і всі. Бо додайте до заяву президента Джо Байдена, заяву всіх очільників фактично великих європейських держав про те, що коли говорити і про що говорити, визначатиме Україна. Да. Але оперативні речі, бо Бернс – це не особа, яка займається питаннями стратегії. Це особа, яка займається тактичними проблемами, які є завжди в будь-якій ситуації. І це дуже добре, тому що якщо взяти останні 2 роки, то Бернс дуже часто, по-перше, з'являється в Києві, причому це і публічно, і не публічно, а по-друге, він регулярно зустрічається, якщо не з Патрушевим, то з Наришкіним, де обговорюються дуже делікатні питання двосторонніх і багатосторонніх стосунків з нинішнім Рашистаном. І тому тут це говорить про те, що Америка тримає руку на пульсу, бо це конче необхідно зараз утримувати цей баланс. Ну, а по-друге, в ситуації, коли оця почалася складна шахова партія Балі, Анкара, Київ і так далі, вона потребувала дуже ретельного розпрацювання. І тому задля підготовки цього було організовано візит Салівана. Тому в мене тривоги в цьому відношенні немає. Бо я насправді все це підсумовую фразою міністра секретаря оборони Ллойда Остіна, який на Рамштайні 7 сказав абсолютно чітко, що ми будемо надавати допомогу, ми будемо все робити, щоб Україна перемогла в цій війні, і ми будемо постачати все те, що забезпечить перемогу України. Тому тут якби я не відчуваю небезпеки. А що стосується дискусії там між Марком Міллі і Ллойдом Остіним про фразу можливостей, то я вам скажу, як сприймається з точки зору правильного перекладу американське поняття «вікно можливостей». Це буде шанс, будемо щось робити, не буде шансу, нема шансу, не будемо робити. Але вікно можливостей – це як фігура мови, не більше і не менше. Вона може використовуватися в самих різноманітних випадках.
І тому Міллі про неї говорив. Де емоція? Чому от виникає таке питання? Тому що всю цю ситуацію втручається початок виборчої кампанії в США. І заяви Трампа, ну, я так переконаний, що його вихід на публіку навмисно був підібраний під саміт двадцятки, під переговори. Ці всі, я вже там молодший Трамп, який почав там вибухати фразами надавати допомогу, не надавати Україні допомогу. Ну що, він буде це питання вирішувати. Це питання буде вирішувати зараз Конгрес. Там двопалатна підтримка. Знаєте, якщо нам усім рефлексувати на те, що говорить там кожен український депутат, то може дах поїхати. Геніальності таких висловлень. Тим більше, коли це говорить просто людина, яка ніякого відношення не має до державної влади нинішньої, до виборів ще 2 роки. Тобто, ну тут я би дуже спокійно відносив. Я не бачу тріщин у стосунках Києва і Вашингтона. Навіть в цьому питанні, от з цими польськими ракетами, воно потихеньку осіло. Всі зрозуміли, що така позиція дозволяє маневрувати і зайняти одну і другу. От і якби вона більш-менш задовольняє нинішній політику. Я не кажу про технологічну сторону питання, то інше. Ну а как тогда объяснить такую медленную работу того же Ленд-Лиза с предоставлением Украине необходимого вооружения? Тут, розумієте, тут яка ситуація? Ця війна ведеться озброєннями, які вже 15, а деякі 20 років зняті з виробництва. Так. Лінію по виробництву цих озброєнь, вони вже навіть розформовані в багатьох країнах. Якась кількість цього озброєння випускається лише для тренувальних якихось занять. І тут ситуація яка? Постачати надсучасне озброєння, треба готувати людей, треба час. І це робиться. А для того, щоб постачати джевеліни, стінгери і так далі, це треба відновити лінії. А в нинішній ситуації відновити для чого? Щоб через місяць демонтувати знову. Ну, той світ, цивілізований світ, він живе за іншими законами. Потрібен інтерес певний. І, власне, і оцей, даруйте за сленг, вісяк, він і виникає в результаті оцих суперечностей, про які я кажу. І відповідь насправді, чому, пам'ятаєте, в наших літніх розмовах я весь час сказав, що або всі ці країни вступають у війну і швидко світ формує відповідь на питання, що таке Кремль, що таке фюрер кремлівський, або воно буде розтягуватися, тому що в силу цієї суперечності, яка існує. Зверніть увагу, вже до середини літа була проблема із 150-м калібром. Хоча надії на нього були, але запас в демократичному світі немає, скажімо, звички і правила працювати на склад. І це правильно, тому що сьогодні з того, що використовує Росія, третина одразу вибраковується, а з того, що лишається ще половина, воно не доїжджає до застосування на лінії фронту. Ну вот по поводу Херсона хотела с вами поговорить. Побег российских вооруженных сил с Херсона в Кремле называют жестом доброй воли. Об этом даже сам Путин сказал. Ни в коем случае мы не обесцениваем вооруженные силы Украины, но здесь некоторые политические аналитики говорят, что для России, для страны, у которой вообще нет понятия ценности чьей-либо жизни, жизни солдатов, для них, в принципе, они могли туда еще и отправлять пушечное мясо, чтобы просто держать эту позицию. Еще больше мобилизовать, еще больше отправить, просто потому, чтобы там стоять и демонстрировать некую эфемерную силу. Но тут они отходят, убегают. Как вы объясняете эти действия России на южной части материковой України? Росія все це могла робити при умові, що існували б комунікації. Комунікацій залишалося настільки, наскільки можна було просто втекти
допомогти, без техніки, навіть без боєкомплекту. Всі ж розуміють прекрасно, що Росія бреше своїм громадянам. Конечно. Вони з правого берега не вивезли ні техніку, ні боєкомплекти, ні склади, нічого. Вони їх кинули на правому березі. Тому що ситуація перетворилася в один момент у те, що можна було тільки пішим ходом втекти з Херсона, з правого берега. І це ще не все. Не дивлячись на те, що вони розповідають, на правому березі залишилося досить чимале угрупування військ. Я не можу сьогодні сказати там достеменно точно її кількість, але на сьогоднішній день ще продовжуються бої. Херсон – це дуже цікавий своєрідний рельєф, де ніби степ, але в якому дуже легко заховатися. Тому не випадково просять не повертатися ще, тому що бої насправді продовжуються. Я вже не кажу там про замінування і так далі. Тому реальний стан справ виглядає так. Допомагати, постачати боєкомплекти, обмундирування, продовольство на правий берег у Росії вже можливості не було. Затяжка часу означала, що це угрупування військ аж до того високоймовірно могло просто здатися і перейти на бік України. Тому що на війні голод набагато страшніше, ніж зброя. Я вже не кажу про те, що до моменту прийняття рішення щодо відступу, найстрашніше, що почало спіткати Росію, це жіночі бунти. Що таке жіночий бунт? Ну, той, хто історію коли-небудь читав, той знає. Це те, що здатно знести будь-яку владу. Тому, коли вони вперлися у те, що почали в Курську, в Білгороді бунтувати жінки, вони мусили приймати якесь рішення. І тому вони драпали із Херсона. І ні про який тут жест доброї волі. Вони то там почали втюхувати Заходу, Сполученим Штатам, що це жест доброї волі. Який це жест доброї волі? Вони драпали, тому що у них іншого способу просто не було, як збиратися. А не випадково ж ті, що втікали, добігли аж до Ростова-на-Дону. Там вже окремі підрозділи піймали вже на території аж глибокої Росії. Там почалися арешти, затримання там, цих груп, які повтікали вже на територію Росії з окупованої частини. Там і мови ніякої не велося про організацію лінії оборони на лівому березі. Тому так виглядає объективная ситуация. Они, кстати, сами попали в свою ловушку, потому что даже российские пропагандисты сегодня не знают, как комментировать побег солдат российских с правой части Херсонской области, потому что если они поддерживают это, то это призыв к подрыву территориальной целостности России. А если нет, то это дискредитация вооруженных сил России. На что, как вы думаете, вообще, когда они объявляли эти территории субъектами Российской Федерации, был расчет? Ведь только вчера они об этом объявили, а сегодня вооруженные силы Украины уже деоккупируют села, поселки и города. Ну, причина дуже проста. По-перше, ми коли з вами аналізуємо ситуацію, ми з вами аналізуємо як люди демократичного суспільства. Нам з вами зрозуміти всю цю фюрерську психологію дуже важко. Але що в ній проглядається? Перше, що це буде оголосено російською територією, значить можна мобілізовувати людей з цієї території. Ну, я бачив у Білорусі, коли українські жінки зібралися, вони дали чорта тому Лукашенку. Він в українські райони за 20-30 років президентства ні один раз не з'явився. А коли почали мобілізацію по окупованій території Луганської, Донецької областей, то там підняли бунт жінки, і це видно було. Вони зрозуміли, що далі це проводити неможливо. Плюс внутрішній протест, плюс партизанський рух і так далі. А вони ж думали, що вони знайдуть якісь сили там лякати, створювати загороджувальні загони із приватної армії Вагнера. Ну, ситуацію тільки усугубляли. От звідси, ну, розумієте, люди мислять тоталітарним способом. У них розуміння того, що вони прийшли в абсолютно інородне для них середовище, вони цього не розуміють.
І звідси у них нема ніякого шансу на те, щоб, по-перше, хоч якось збудувати комунікацію з населенням, а по-друге, перемогти населення, яке учиться жити в демократичному суспільстві. Воно цей повітря свободи ковтнуло, і воно вже не буде вертатися назад. Не може просто так потукати, ніхто не зможе. І, власне, це не просто там якась тактична помилка Кремля, це стратегічна помилка у цій ситуації. 8 років говорили про те, що Україна бомбить ці райони, ніхто їх ті райони не чіпав, тепер прийшла Росія, почали просто зрівнювати із землею. Моментально населення зреагувало. Да, воно ще не готово організувати протест, бо воно саме створило в якійсь частині цю ситуацію. І тому ось виникає от такі внутрішні протиріччя, з яких Кремль не виповзе. І от я дивлюся на цю ситуацію, і ну, це просто Кремль, от кожного дня він затягає мотузку собі на шиї. Більше того, що ця інфекція волелюбства, вона перейде в Росію. Згадайте похід 1812-1815, де вони побачили цю свободу. Вони пішли в Європу, побачили там зовсім інше життя. Вони прийшли, давай революцію. Так і тут. Це ж ми ж думаємо, що коли кажуть, що ви дуже багато живете в Україні, що на цьому вони ставлять крапку. Нічого подібного. Вони зараз підуть туди, принесуть туди унітази, пральні машини, скажуть, а чого в нас такого немає? Бо нами ідіоти керують. Тому ситуація вона далеко не якби розв'язана з точки зору психології людей і так далі. З точки зору війни вже все зрозуміло. Якби на сьогоднішній день потенціал світу дозволяв українську армію забезпечити, вона була б завершена дуже швидко, або вистачало там мужності об'єднатися з Україною спільними зусиллями нанести удар, це було б зроблено. Я в цій ситуації навіть за рамки ставлю питання ядерної зброї. З моєї точки зору, питання це вже закрито. Тому питання ядерної зброї в умовах тотальної поразки Кремлем означає самовбивство. Бо при такій ситуації ймовірність того, що по всьому етапі команди вона буде виконана, дуже низька. Вона невиносимо низька просто. Звідси... Даже стоїть самої житті Путіна, от такий приказ. Так, безумовно. Безумовно. Навіть я вам скажу так, те, що я внутрішньо відчуваю. Якщо він буде зараз багато говорити про це, то навіть розмови його про це приведуть до того, що його приберуть. Тому всі бачать вже до чого йде. І поведінка сьогодні цивілізованого світу, вона залишає для нього шанс просто предстати перед трибуналом. Я от, кстати... Якщо він далі буде робити те, що він робив усі ці останні роки, ну то дуже висока ймовірність того, що його просто ліквідують. Я вот, кстати, видела такую логику в действиях Кремля, когда они объявляли субъектами Российской Федерации Херсонскую, Запорожскую, Донецкую, Луганскую областей как раз для того, чтобы остановить продвижение вооруженных сил Украины. До этого они ведь шантажировали весь мир ядерным оружием, применением ядерного оружия в случае, если война будет идти на территории Российской Федерации. Здесь эти земли они объявляют своей территории, и тем самым, в случае, если ВСУ туда идут, они могут ссылаться на свою военную доктрину о возможности применения ядерного оружия. Но тут этого не происходит, и весь этот шантаж просто остается никчемным. Да. Розумієте, Гульсум, одна справа – це брати ручку і в строчку теоретично будувати якусь логіку, як могли її будувати в Кремлі. А зовсім інше – це реалії, це практика, це факт. Яка це до біса російська територія? Так.
Зараз скажи там місцевому, то він буде сприймати людину як за ідіота. Більше того, він скаже, так там і Ростов український. Подивіться, що зараз робиться в соціумі. Соціум малює карти 1918 року. Угу. А де? Це половина Білорусі і весь південь, Краснодарський край, аж туди за Дон, Україна. Ніякого шансу мислення тоталітарне з його логікою немає в демократичному суспільстві. Реакція буде зворотня. І це те, що не розуміє ні один імператор, ні один диктатор, ні один фюрер, тому що він живе в світі, який своїх якихось вимірів, цінностей і так далі, які дуже далекі від реалий, від объективной оценки. Они осознают эту реальность, они осознают, к примеру, то, что, объявив эти территории своими субъектами РФ, они поставили их в один ряд с Крымом. И вот эти 8-летние потуги доказать миру, что в Крыму якобы прошел какой-то референдум, там люди проголосовали за присоединение к России, оно просто сейчас нивелировалось в минус 100, даже если были... которые поддерживали это, теперь нет. Ви абсолютно правильно кажете, що те, що зараз відбулося, показало всьому світу, в тому числі. Та це розуміли і так, що всякі кримські референдуми – це фікція. І це видно. І це, власне, я і веду до того, що логіка це логіка сумасшедшого диктатора. І її здравомисляча людина, вона її ніколи не сприймає серйозно. На це рефлексія йде на це тільки з-за боязні. Розумієте, тому що війна це трагедія. Війна це смерть. В кінці кінців в людях спрацьовує звіриний інстинкт самозахисту. То вони мусять на це рефлексувати. Але якщо так об'єктивно сісти і оцінити те, що говориться з Кремля, особливо цим фюрером, то там справа не для анализа людьми, там справа для анализа психиатрами. Угу. Недавно министр обороны Украины Алексей Резников сделал такое заявление по Крыму. Он сказал, что Крым будет возвращен в состав Украины без боевых действий. Нам не придется воевать за Крым, он и так вернется в состав Украины. Что вы вкладываете в это предложение? То есть как вы его понимаете? Как его правильно понимать? З моєї точки зору, тобто пану Резнікову треба було б це розкрити, але виходячи з того, як Росія драпала із Херсона, то боюсь я, що нас очікує там дуже багато болючих речей. Знаєте, там є дуже простий принцип. Вони дуже жорстоко мстять тим, хто вчора був разом. А там, починаючи від Аксьонова і його свити, є чимало тих, хто зрадив Україну, зрадив Крим. І тому Кремль це так просто не залишить. Вони дуже жорстко розправляються з тими, хто з ними був учора. Тому нас там очікує дуже багато неприємних речей, і до них треба бути готовими, і треба думати про те, як запобігти цим речам. Тобто це якась тактика вижженої землі? Гульсум, мені в житті довелося одного разу вести координаційну роботу по ліквідації наслідків паводків в західній частині України. Так. І я, будучи тоді близько знайомим з тодішнім керівництвом Криму, я зрозумів, наскільки Крим, з точки зору інфраструктури, це вразлива територія. Я просто уявляю собі, що ці уроди можуть натворити там із їхніми підходами. Навмисно не розкриваю ці речі, але це, я ще раз кажу, це дуже вразлива територія. Тому, знаєте, бо мова ж не йде про війну конвенційну.
Путін уже давним-давно перейшов на неконвенційні, на підступні речі, які з точки зору правил, звичаїв, вимог, під якими підписався сам Путін, вони вже все порушили, що можна. А і коли вони заходять на Херсон, це ж просто ілюстрація, що зроблено з інфраструктурою. Я на хвилинку просто уявляю собі, що це кодло може натворити там, втікаючи з Криму. І мова ж тут не йде про бойові дії, тут мова йде про те, що вони можуть натворити. Угу. Тому тут треба дуже добре думати, як це робити, як проводити ці операції. Хоча, слава Богу, у нас є там кому в Генштабі мислити. З моєї точки зору, вони прекрасно справляються своїми завданнями. То есть это уже сейчас должны быть предусмотрены какие-то превентивные меры? Безумовно. І сам хід операції повинен враховувати те, що ми можемо мати наслідки набагато трагічніше, ніж те, що відбулося із Херсоном. Помните, в первые месяцы широкомасштабного вторжения, когда еще были переговорные процессы между украинскими и российскими делегациями, сначала в Гомеле они там были абсолютно безуспешными, да, потом были в Турции, в Стамбуле, после чего мы услышали какие-то конкретные тезисы. И по Крыму тогда прозвучала такая цифра 15 лет на разрешение ситуации с Крымом, что вызвало действительно огромную бурю эмоций и негодований как в Крыму, так и на материковой части Украины, так и среди вооруженных сил. Сейчас вот по Крыму подобного нет, уже не наблюдается, уже риторика изменилась, по-вашему? Я десь в якійсь західній пресі зустрів, я вже не пам'ятаю, просто прошу вибачення, цифру 7. Угу. Що це таке? Росіяни взагалі в переговорному процесі люблять вкидати такі речі. Це пробний камінь називається. Вони його опублічують, вкидають в громадське обговорення, а потім цей громадськість починає штурмувати представника в переговорному процесі. Як я цьому запобігав? Я коли дізнавався про це, я сам викидав інформацію, говорив апріорі, що Україна ніколи на це не піде. І тут дуже важливо зараз, щоб така реакція була. Бо коли з'являється публічно подібна інформація і відсутня на неї будь-яка реакція, вона породжує логіку мислення, про яку ми зараз говорили. Тому дуже важливо, щоб зараз хтось зреагував на це. Бо я ще раз кажу, я десь бачив десь якусь цифру, по-моєму, 7 років. З моєї точки зору, про це не можна було говорити у лютому, а про це, яка про це зараз розмова в принципі може бути? Коли треба зараз говорити про, після прийняття рішення ООН про методику репарацій, треба обговорювати суму репарацій, далі механізми забезпечення цих репарацій і так далі. Ну, тобто, ми вже пройшли цей процес, коли можна було взагалі говорити про те, що оце, що ви тут попаскудьте, а потім все це залишите нам. Ні, це вже все вже. Це в минулому ці розмови вже. Я ще раз кажу, тут нульовою відміткою є рішення ООН щодо методики обрахунку репарацій. Угу. Взагалі це унікальне явище. Агентура на Западі вже не поможе. Нічого тут не вийде, тому що ми знаходимося вже в логіці і в рамках міжнародно-правового процесу, який розпочато рішенням Генеральної асамблеї ООН. Угу. Так, ви скажете, що там хтось заявить, воно носить рекомендаційний характер. Я це розумію, але воно носить характер рекомендації. Ви, будь ласка, виконуйте його. І ніяких розмов про те, щоб залишати якісь території, там немає і не може бути за таких умов. Относительно международного трибунала, как вы думаете, увидим ли мы Путина на скамье подсудимых? Будет ли создан этот международный трибунал? Где целесообразнее всего его создать? И будет ли он ратифицирован всеми странами цивилизованного мира в ближайшей перспективе?
Ну, з моєї точки зору, для самого кремлівського фюрера це кращий варіант. Ага. Це А просто лучше кращий варіант, що это судьба Каддафи какого-то? ну, безумовно, тому що те, куди він зараз от прямує, з точки зору бунту в Росії, він закінчить дуже погано. Бо ну, треба розуміти, що Пугачовщина, Рязанщина там і так далі, що це таке для Росії. От. Бо очікувати там повстання декабристів в такій ситуації, коли вибито фактично весь офіцерський склад на полях битв в Україні, вже не доводиться. Плюс треба розуміти, що таке явище, як приватна армія Вагнера, Угу. Путін думає, що це добро. Ідіот тільки так думає. Це означає, що держава делегувала силові повноваження комусь іншому. І куди це може бути повернуто, завтра поїде цей Пригожин, кудись домовиться і дуже швидко наведе там порядок. Розумієте, що зараз створена така ситуація в Росії, коли заради порятунку самих себе, такі як оцей як з Чечні Кадиров, такі як Пригожин, це люди, які заради заробітку, власного інтересу, власного статусу, ну, правильно ж Дугін сказав, що наступив момент, коли вже треба, якби, щоб хтось чимось, як він сказав, щоб чимось відповіли. А чим відповісти може бути? Життям імператора, фюрера. Тому або подушку будуть шукати, там задушить, що в історії Росії дуже часто траплялося, або приб'ють так, що потім розкажуть, що помер не випадково, як це було з окремими імператорами, по яких до цього часу не можуть зрозуміти, що з ними трапилося, як з Олександром. І так далі. Тому воно до цього йде. От, така ситуація. Бо я дивлюся останні тижні, особливо, яку діяльність розвив Пригожин, як починає говорити Кадиров. Зверніть увагу, він вже не говорить про ситуацію на фронті. Тобто його вже потягло зовсім іншу площину. Він розуміє, що там уже говорить це тільки мінуси зароблять. Ну, Пригожин тему розкручує. Пригожин, що він демонструє, як Путін має наводити порядок. Бо те, що робилося далі раніше не публічно, воно зараз опублічено. Оці страти. Взагалі, хто-небудь розуміє, що таке в державі будь-якій, тим більше в державі віддає фюрер, публічна страта особи без задіяння механізму держави. Це взагалі це свідчення того, що ми маємо справу, це не держава, це те, що називається недодержава з фюрером. Ну, скоріш за все, це терористична організація, те, що я кажу постійно, кооператив «Озеро», захопив владу, і він тепер шантажує 140-мільйонне населення. Это, кстати, знаете, вот эта ситуация с Путиным и с его опричниками, с его окружением больше и больше напоминает последние месяцы существования Рейха, когда Гитлер уже сидел в бункере, но там Гитлера, Геббельса и так далее уже коммуницировали с западной коалицией, пытались там договориться. И, возможно, вот эти встречи Нарышкина, Патрушева в Анкаре с главой ЦРУ, это тоже имеет какие-то off-the-records разговоры? Я думаю, що ні, але те, що це має з'явитися, це видно, тому що занадто часто зараз звучить із Кремля теза про те, що треба з Заходом говорити. Угу. Треба з Заходом говорити, це дуже часто звучить. А фюрер тим часом відігрується на мирному населенні України бомбардуванням ракетами, безпілотниками там. І так далі. Але воно дійсно йде до того, про що ви кажете. Ну а бунт в России, пане Романе, как вы думаете, он реален, учитывая вот это оболваненное пропагандой большинство населения, которое, как показывает их же статистика, понятно, можно говорить о том, что российская статистика и российские опросы — это все фальсификация и вранье, но поддерживают Путина. Розумієте, ми коли використовуємо слово бунт, ми наповнюємо змістом революція. Революція можлива в Україні.
Вони були, вони були. А бунт – це коли оці там бики, яких зібрали в лісах Калуги, там Рязані, вони зараз змерзнуть і щоб нагрітися, понапиваються і почнуть ломити все. І так буде в Росії. От те, що зараз показують, що вони без наметів, без продуктів харчування, просто там як звірі блудять по лісах, тут при кордонних з Україною території. Чи от той конфлікт, який там показували з військовими, який трапився з офіцерами і так далі, воно вже почало там бунтувати. А зараз стане холодно. Холодно і голодно. Тільки холодно і голодно не в Україні буде. Люди тут знайдуть відповідь на питання. А як знайти там у лісах, коли їсти нема чого, тепла нема, зброї навіть не дають, а не дай Бог дадуть, то точно бунт буде. Бо вони відправлять на війну, помирати. Ну да, бо вони точно знають, що зброя в таких ситуаціях це все. Це і тепло, це і їжа, це і все інше. Тому я дивлюся на ситуацію дуже так скептично з точки зору можливостей Кремля далі взагалі хоч якось оперативно управляти там ситуацією. Вона піде в рознос. Бо Дід Мороз, він тепер буде працювати проти Росії. А есть ли сегодня предпосылки дефрагментации России, распада России и эмансипации всех тех стран СНГ, которые, являясь сателлитами этой страны, продолжают ими оставаться? Що стосується дефрагментації самої Росії, то воно можливо тільки в випадку, коли еліта себе самоідентифікує. Окремі з таких територій, я можу сказати, що вони здатні до таких речей. Це стосується Дагестану, це стосується Татарстану. Може, ще там 2-3 території виділив би, які от з моєї точки зору, вони з точки зору еліти, наявності еліти, вони здатні це зробити. Вона, зрозуміло, там слабенька, там щось може бути. Тепер з точки зору Білорусі, країн Центральної Азії. Країни Центральної Азії вже присягли Китаю і сподіватися, що вони будуть там на Путіна звертати увагу і на Москву, це вже годі. Там, з моєї точки зору, після форуму ШОСу в Самарканді, там остаточно сформовано питання, з ким Центральна Азія. Там частина або з Туреччиною, або із Китаєм. А Казахстан з Китаєм? Казахстан з Китаєм? Безумовно. Там є тільки одне питання, яке стримує нинішнього президента Казахстану. Це тотальна ненависть пекінського режиму до казахів. В Сіньцзяні там приблизно рівна кількість ув'язнених уйгурів і казахів. І це мова йде про десятки мільйонів. Що стосується Білорусі, то тут ситуація зовсім проста. Долю Лукашенка може вирішити сьогодні навіть Світлана Тихановська. Важливо що? Важливо, щоб хтось зіграв роль Вінстона Черчилля при де Голлі. Коли я це кажу, мені там багато хто пише, говорить, що Тихановська не може виконати функцію де Голля. У цій ситуації вже немає значення, хто це. Має значення, хто зіграє роль Вінстона Черчилля. Який тому, хто упирається, скаже, ми готові тобі допомагати, і почне допомагати. Ось про що йде мова. Чи це буде колективний Черчилль там у вигляді Союзу Литви, Польщі і України, чи це буде якась інша відповідь. Але я коли черговий раз читаю там про неготовність Тихановської, про слабкість її оточення, я це чую 30 років про білорусів. І кожен раз я задаю собі питання: ви якщо хочете робіть, то робіть. Якщо не хочете, не шукайте пояснень. Бо це все лише пояснення, чому ми не хочемо щось робити. І я пам'ятаю дуже добре, як на зорі української незалежності в Україні велись точно такі дискусії. І коли з'являлася невелика група людей,
яка просто бралася до роботи і дуже швидко все мінялося. А вести розмови ці душероздираючі з приводу того, готовий, не готовий, Лукашенка дуже легко сьогодні сковернуть, якщо почати працювати. Бо насправді ви задали дуже складне, важке питання. Може не стати Росії. Угу. Ось в нинішніх умовах буде існувати, і тоді питання, а як, і що, і хто, і куди. Куда деть 140 миллионов человек? Что с ним делать? Безумовно. І тому це дуже важке питання. Я ще тоді в березні казав, що на нього треба відповідати, треба говорити, треба збиратися. Бо, як написано в геніальній книгі Архашастра, цивільному кодексі з найдревніших цивілізацій Індії, сама велика справа починається з маленької наради. Якщо не говорити, то ти ніколи не знайдеш відповіді на питання. Бо поки що проблему, про яку ми зараз говоримо, її взагалі в принципі як проблему бачать не всі. Її бачать одиниці. А раз так, то це означає, що світ не готовий відповідати на цю важку проблему. На крымско-татарском языке есть такая пословие «География кадердер». География – это судьба, переводится примерно так. Придется отвечать все-таки на вопрос, а что делать? Строить стену с Россией и говорить «моя хата, я ничего не знаю» после победы? Или же все-таки работать в направлении полного обезвреживания России, возможно, лишения ядерного статуса? То есть... Так не вийде. Так не вийде, так отгородиться. Бо перша проблема, яка з моєї точки зору найкоректніша, це просто позбавити Путіна управляти цим ядерним потенціалом вже зараз. Перше, і з моєї точки зору, це абсолютно раціональна річ, як постановка питання зараз. Друге, це, власне, суб'єктивізувати федерацію і суб'єктів федерації, щоб вони в кінці кінців суб'єктивізувалися. Я поки що маю на увазі з точки зору опозиції еліти, яка там є, хоч якоїсь. А далі це тема, яка стосується правового режиму існування всього цього, перехідного. Тому що на ці питання треба відповідати. Я вже багато раз казав про це, про долю Німеччини почали говорити ще в Тегерані в 43-му році. Хто в 43-му році був 100% переконаний, що через 2 роки війська опиняться в Берліні. Це дуже складний і важкий процес. І його не можна просто так облишати. І над ним необхідно працювати. І в тому числі і ініціатива цієї роботи має бути з демократичного світу. В діалозі, в тому числі чинними. Всі ж забулися, хто був перший президент післявоєнної Німеччини. Я вже не кажу, хто був одним із керівників ООН після війни. Це були частина людей, які були інкорпоровані в систему тої держави, нацистської держави. Це лише, коли я аналізую такі речі, це лише, я якби намагаюся показати, що є невивчені уроки, які можуть повторитися. Їх не треба забувати ніколи. Над цим треба працювати постійно, і це потребує уваги, постійної уваги. Как говорил один философ, история учит тому, что она ничему людей не учит. Спасибо вам большое, пане Романе. Дякую вам дуже, що знайшли час та доєдналися до нашого етеру. Чохсагомс. Роман Безсмертний був з нами на прямому зв'язку. Український політичний діяч, дипломат. Залишайтесь з першим кримсько-татарським. Коршкенча.